В аграрному секторі. В аграрному секторі у нас взагалі є одна з ключових форм нашого співробітництва з американцями. Україна є тією державою, яка фактично може диктувати свої умови на світових ринках аграрної продукції. Разом з Сполученими Штатами Америки ми можемо визначати взагалі продовольчу політику світу. Для цього нам необхідні значні інвестиції. І в рамках співробітництва з США Україні потрібні нова техніка і нові технології. Для придбання нової техніки наші американські партнери розглядають питання щодо фінансування на тривалий період часу за дуже низькими процентними ставками програм по придбанню модернової і якісної американської техніки для українського сільського господарства через Ексімбанк Сполучених Штатів. Зараз ця процедура опрацьовується і сподіваюся, що український аграрний сектор зможе отримати дешеві і довгі кредити для придбання якісної іноземної техніки. І наступний етап, який ми також обговорювали з нашими канадськими друзями, це будівництво заводів в Україні по виробництву спільно з американцями і канадцями українсько-американської і українсько-канадської аграрної техніки. Аграрна держава буде мати свій потенціал для того, щоб збільшити врожайність, підвищити конкурентну спроможність і показати всьому світу, що ми не є житницею, а ми країна, яка готова продавати додану вартість. Це готові продукти харчування і відповідним чином захоплювати зовнішні ринки.